Міністерство юстиції шукає інвесторів для побудови установ, що виконують покарання. Пілотний проект заснований на державно-приватному партнерстві, що є частиною пенітенціарної системи. Його основною метою є перенесення таких закладів за межі великих міст. Ми пропонуємо інвестору прийти, прийняти участь в конкурсі, де ми повністю даємо підтримку по підготовці документів, участі. У нас є спеціальний проєктний офіс в цьому, тут ви не самі. Ви приходите як інвестор, будуєте на наших умовах і стандартах нову установу за межами міста, і взамін ви отримуєте установу з землею в центрі міста. Ви можете її зруйнувати, побудувати там торговий центр, або житловий будинок, або все, що ви забажаєте. Пріоритетом є наповненість та якість будівництва нового об'єкта, а вже потім руйнування старої забудови, стверджує заступник міністра. Інвестор визначається шляхом необмеженого у часі конкурсного відбору, що дозволить публічно обрати найкращу пропозицію. Також пояснюють, що учасник обов'язково повинен підтвердити можливість побудови нової установи за стандартами Мін'юсту та надати економічне обґрунтування проєкту на отриманій ділянці, при тому, що він відповідатиме план нові забудови міста. Зрозуміло, що задля чого ми в цей меморандум залучали громади Києва і Львова на цьому етапі, коли ми пропонуємо два перших пілотних проекти. Для того, щоб максимально вже притягнути державної адміністрації вже на самому початковому етапі, для того, щоб інвестор міг паралельно узгоджувати той проект, який він буде реалізувати потім на ділянках відповідно Києва і Львова. Наразі міністерство пропонує перенести місця виконань покарань із 4 міст: Києва, Чернівців, Одеси та Львова, де конкурс уже розпочався.